карантин по-новому. Куди тепер не пускають без щеплення, де чекати рейдів поліції та як курсуватиме транспорт. Середня зарплата, курс долара та зростання економіки. Уряд назвав основні цифри держбюджету. Які прогнози на 2022-й? Біткоїни або розправа? Хто на Тернопільщині тероризує бізнес і чому рекетири перейшли на віртуальні активи? Нові обстріли та напади на мирне населення в Ізраїлі. Низка терактів. Скільки постраждалих та чим відповіли спецслужби? Знахідка часів Голокосту. У Львові в каналізації виявили сховок євреїв. Що дістали цінного та як у пошуках допомогли книги? Про головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю! Глобальне перефарбовування. Карантин повертається. З наступного понеділка пожовтіє Закарпаття, і там почнуть діяти нові правила. Не відкидають в уряді те, що незабаром зелену зону залишать усі регіони. Тоді вже інші умови навчання, роботи та дозвілля. Щоправда, це не стосується вакцинованих громадян. Для таких передбачили преференції. Які саме, і що робити тим, хто поки що не зробив щеплення? Яна Танчак про карантин по-новому. Останній тиждень коронавірусна статистика невтішна. Практично щодня хворобу підтверджують у понад 3 тисяч українців. Дедалі більше хворіють діти. Зростає летальність, звітують медики. Поки що вся Україна в зеленій зоні. Але деякі регіони на межі виходу з неї. І з дня на день кольори на мапі можуть змінитися. І тоді вже обмежень не уникнути. Як захистити людей і не дати померти бізнесу? В уряді переглянули карантинні норми. У вакцинованих відтепер є привілеї. А ковід-сертифікати будуть 2 кольорів – жовті, зелені. Жовтий – вищеплені один раз, зелений – імунізовані повністю. Ми змінюємо підхід до карантину в червоній, помаранчевій і жовтій зонах. Тобто постанова не змінюється, вона не погіршує умов, в деякій мірі навіть покращує. Ми виходимо з того, що на сьогоднішній день держава дала змогу всім громадянам вакцинуватись. Це дуже важливий момент. Вакцини в державі є, ми тратимо на це мільярди бюджетних коштів. Якщо регіон перейде в жовту зону, то школи працюватимуть у тому разі, коли однією дозою вакциновані принаймні 80% працівників. І з ковід-сертифікатами мають бути і відвідувачі. В такому разі заклади зможуть працювати без обмежень. Якщо ситуація з коронавірусом погіршиться і регіон почервоніє, то робота шкіл вже під питанням. Усі 100% працівників мають бути повністю імунізовані. Не обмежуватимуть у червоній зоні роботу кінотеатрів, музеїв, торговельно-розважальних закладів, ринків спортзалів та басейнів, але лише якщо працівники, організатори та відвідувачі із зеленими ковід-сертифікатами. А ось транспорт, обіцяють в уряді, ходитиме за розкладом і перевозитиме всіх. Це нормальні умови для того, щоб не блокувати економіку, щоб не закривати школи, садочки, не переривати навчальний процес, не зменшувати наш ВВП, не зменшувати надходження в бюджет. Ми хочемо, щоб все працювало, нічого не закривалось, але ми маємо забезпечити людей від заражень і наслідків ковіду. Але кінцеве рішення, як надавати послуги, все-таки за власниками. Якщо ви в жовтій зоні і хочете приймати всіх клієнтів без винятку, то, будь ласка, дотримуйтеся раніше затверджених правил, кажуть у Мінохорони здоров'я. А це, зокрема, заповнені кінозали лише на 50%, а у фітнес-клубах не більше, ніж 1 людина на 10 квадратних метрів. Щодо червоної зони, то заклади взагалі не матимуть права працювати, якщо відвідувачі не будуть щеплені 2 дозами вакцини. Оновлені карантинні норми почнуть діяти вже за тиждень. До речі, повністю імунізовані майже 5 мільйонів українців. Це лише чверть дорослого населення. Щепити всіх в уряді розраховують до Нового року. Яна Танчак, Сергій Месаєдов, подробиці, телеканал «Інтер». І якщо плани уряду реалізуються і до кінця року щеплять усе доросле населення, то у 2022-му на українців чекатиме повторна вакцинація. Усе через нову загрозу, мутовані штами коронавірусу. І щоб пришвидшити процес імунізації, тепер уколи проти ковіду робитимуть навіть вдома. Насамперед, людям поважного віку пілотний проєкт сьогодні запустили на Полтавщині. Протягом тижня там у 2 селах щеплюватимуть стареньких. А потім за результатами експерименту в МОЗі вирішать, чи впроваджувати ідею врешті областей.
Шокуюча статистика. Американські лікарі з'ясували, що офіційні цифри зараження коронавірусом насправді занижені у 5 разів. Хто та навіщо спекулював даними, скільки ж насправді американців підхопили вірус, з'ясовував наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Онопченко. Ви, мабуть, теж пам'ятаєте цей крилатий вислів, який залишився в історії завдяки Марку Твену. Мовляв, існує 3 види брехні: брехня, нахабна брехня і статистика. Ну, це, звісно, жарт, але саме його зараз згадують американські ЗМІ, коли пишуть, з'ясували, що торік кількість американців, які заразилися коронавірусом, у 5 разів більша, ніж офіційні цифри. 20 мільйонів американців у 2020-му заразилися коронавірусом. Такими нещодавно були заголовки провідних ЗМІ Сполучених Штатів та іноземних медіа. Ця цифра, а вона і справді велика, звучала з усіх екранів. The coronavirus nearing 20 million cases. 20 million. Now topping 20 million. І лише зараз глава Національного інституту охорони здоров'я США Френсіс Колінс наважився оприлюднити інший показник. Написав на офіційному сайті відомства: насправді цифра у 5 разів більша. Хоча оприлюднена цифра й шокувала, вона все ж була занижена. Багато випадків інфікування залишилися невиявленими. Чому? Чиновники від медицини дають пояснення. Мовляв, свідомо, ніхто нічого не приховував. Сперше були нездатні оперативно проводити аналізи. Тест-систем не вистачало. І це не те, щоб Трамп винен чи хтось інший. Була певна загальна розгубленість і нерозуміння ситуації. Ну а потім, і це головне, з'явилося чимало людей, які хворіли в легкій формі або взагалі без жодних симптомів. От їх і не враховували. Отже, згідно зі свіжими даними, у 2020-му 100 мільйонів американців насправді заразилися коронавірусом. Тут населення всього 328 мільйонів, тобто це фактично 1/3 країни. І такі показники не можуть не хвилювати. У першу чергу, тому що занижені цифри і уряд використовував для планування бюджетів, і вчені, розраховуючи, наскільки заразним є вірус. А тепер все це доведеться повністю переробити. Так, головний висновок: нам тепер треба терміново прискорюватись із вакцинацією, щоб по всій країні кількість тих, хто має щеплення, була рівномірною. Інакше на нас чекають проблеми. Оновленими алгоритмами американці також готові ділитися, але не факт, що інші держави та ж Україна захочуть вслід за Штатами оновлювати статистику, адже це може миттєво перекинути країну у червону зону і відповідно закрити кордони з сусідами. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу Інтер. Хто замовив підпал? Народний депутат від партії «Слуга народу» Гео Лерос знову в центрі скандалу. В соцмережах оприлюднили відео, на якому начебто політик домовляється про підпал власного авто. А все заради провокації. ОДБР уже зацікавилися цим відео, а сам Лерос запевняє, що це спланований тиск опонентів. Чи так це і чим може обернутися скандал для нардепа, розбирався Олександр Васильченко. Гроші, корупційні схеми і розкриття злочинів. Нардеп Гео Лерос знову у центрі скандалу. На цьому відео, яке вчора злили в анонімному телеграм-каналі, людина, схожа на народного депутата, бере від невідомого чоловіка 60 тисяч євро. Далі пропонує зімітувати на себе напад, а перед тим хоче зібрати брифінг. Я анонсую о том, що збираю зробити брифінг і показати факти. Дополнительные факты коррупции в городе Кимберс, с которым связан Кличко, Кич, Комар и все вот это было. А все это мы делали. Все без неверно. В промежутке мне кто-то в это неделя меня где-то там нашел. Я это за день до парламента. З ким саме говорив Лерос, автори не вказали, проте супроводили відео власними коментарями та оцінками. І зазначили, що ця розмова була ще 24 липня минулого року, а за 2 місяці після того Лерос заявив про підпал свого Мерседеса. Інцидент тоді пов'язав зі своєю політичною діяльністю. Викладеним відео вже зацікавилися в ДБР, обіцяють перевірити його на справжність і дати правову оцінку. Сам Лерос всі закиди спростовує, у Фейсбуці відписався. Справді був у цьому кабінеті і брав гроші, але на фінансування арт-об'єктів і ще до політичної діяльності. Запевняє відеомонтаж і вважається черговим нападом опонентів. У «Слузі народу» інцидент із нардепом не коментують. Єдине зазначили, що минулого тижня після сутички Лероса з Тищенком запропонували політику здати мандат. Ми не можемо змиритися з діями нашого колишнього колеги Гео Лероса.
Ми вважаємо, що так як він був обраний до парламенту за списками «Слуги народу», самим правильним кроком з його боку було би скласти мандат. Це зробити ще не пізно. Це відео може бути черговим дзвінком для Лероса, переконані політтехнологи. І діяльність нардепа, яка кардинально розходиться з напрямком його політсили, може зіграти проти нього. Я вважаю, що можна трактувати це як певний, ну не те, що тиск, а можна як попередження, що, умовно, якщо він не буде себе вести якимось чином більш спокійно, може десь скромніше, може не так медійно активно, то можуть виявлятися ще якісь додаткові матеріали. Питання в тому, вони реальні чи сфабриковані? Якщо ж після експертиз правоохоронців запис виявиться справжнім, на депутата чекає відповідальність. Його можуть звинуватити у підготовці злочину і введенні суд в оману. Олександр Васильченко, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Підпалили два магазини, щоб отримати цифрові гроші. Вимагачів криптовалюти викрили на Тернопільщині. 7 мільйонів гривень у біткоїнах група зловмисників хотіла отримати від місцевого підприємця. Аби змусити заплатити, чоловіка постійно тероризували. Та після того, як підпалили два магазини, підприємець звернувся в поліцію. Правоохоронці встановили рекетирів. Організатор виявився хорошим знайомим бізнесмена. Йому та двом його спільникам уже повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. За скоєне вимагачам може загрожувати до 10 років за ґратами. Один житель Тернополя, який безпосередньо знав потерпілого, другий житель Київської області, який здійснював телефонні дзвінки з погрозами, і третій житель міста Вінниця, який безпосередньо здійснював підпали торгових кіосків. Близько 10 одночасних обшуків було проведено в різних регіонах України, в результаті яких було вилучено достатньо беззаперечних доказів їх причетності. А саме сім-карти, футболки, в яких вони були вдіті під час скоєння злочинів. А от з економічними злочинами вищого гатунку за два місяці боротиметься Бюро економічної безпеки. Запуск відомства на фінішній прямій і зараз шукають кадри аналітиків та детективів. Та чи зможе новостворений БЕП змінити систему та вивести розслідування фінансових злочинів на новий рівень, дізнавалася Ксенія Барвіненко. У директора 120, в аналітика 70 тисяч гривень. Такі зарплати отримуватимуть співробітники Бюро економічної безпеки. Новий правоохоронний орган запустять до кінця листопада. Принаймні так стверджує колишній голова ДФС, а нині директор БЕП Вадим Мельник. За його словами, для цього потрібно набрати мінімум 30% співробітників. На перших же етапах планують взяти понад 200 людей. Це і співробітники центрального апарату, і детективи. Детективи з аналітиками. Останні ж стануть основою БЕБ. Детективу напрямки буде вказувати аналітик. Тобто аналітик, вираховуючи оці саме ключові ризики, буде спрямовувати, куди йти детективу. І далі підрозділи стратегічного планування виробляють управлінські рішення. Це кримінальне провадження. Це рекомендації органам влади щодо змін якихось нормативних документах. Це рекомендації депутатам щодо змін в законодавстві. У бюро працюватимуть 4 тисячі співробітників, із них 3 тисячі – аналітики і детективи. Набиратимуть їх за конкурсом, який оголосять незабаром. Бюро розслідуватиме економічні злочини й має ліквідувати податкову міліцію та відповідні підрозділи СБУ і Нацполіції. Таким чином має зменшитись тиск на бізнес та припинитися маски-шоу. На фінансування бюро в бюджеті на наступний рік заклали 600 мільйонів гривень. Але директор БЕБ упевнений, якщо цього не вистачить, найімовірніше, правоохоронцям грошей додадуть. Ксенія Барвіненко, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Держбюджет, тарифи та гучні урядові відставки. Сьогодні прем'єр зібрав прес-конференцію, півтори години відповідав на запитання журналістів. Розповів про деталі проєкту головного кошторису на наступний рік. Уже завтра документ ухвалять на засіданні Кабміну та передадуть до парламенту. Тож, за якими параметрами житиме країна наступного року і як прем'єр оцінює роботу своїх міністрів, Анна Каменєва чула усі відповіді.
Осінній міністропад. Найперше, що цікавить журналістів, ймовірні кадрові перестановки в уряді. Давайте подивимося і побачимо. Можливі відставки своїх підопічних прем'єр коментує неохоче. Ні прізвищ, ні кількості потенційних кандидатів на виліт не називає. У мене претензій до Кабміну сьогодні немає. Не помиляється той, хто не працює. Тому, звичайно, помилки можуть бути. А от чого точно не буде, так це підвищення тарифів на газ цієї зими. Це і уряд, і Нафтогаз гарантують, запевнив прем'єр. А от тарифи на опалення – зона відповідальності місцевої влади. Нині Україна готова до опалювального сезону на 90%. Для побутових споживачів України ціна на газ не зміниться і буде лишатись згідно річного контракту, підписаного 7 гривень 96 копійок. Стосовно бюджетної сфери і теплокомуненерго, там НАК «Нафтогазом» запропонована ціна 7 гривень 44 копійки. А от на суттєве підвищення мінімальної зарплати наступного року очікувати не варто. В проєкті бюджету закладено 6,5 тисяч гривень. Щоправда, не для всіх. Медикам обіцяють у рази більше. Встановлення мінімальної заробітної плати лікарів на рівні 20 тисяч гривень і середнього медичного персоналу на рівні 13500. Відповідно, це закладено в бюджет. Середня зарплата в лікарів буде вищою, ніж 22,5 тисячі гривень. Також пропонують 5,5 мільярдів гривень спрямувати на забезпечення житлом ветеранів АТО. Усіх, хто нині в черзі. Що ж до макропоказників, то уряд прогнозує долар максимум 28,70 і планує скоротити дефіцит бюджету з 5,5% до 3,5%. При цьому від позик та співпраці з міжнародними фінансовими організаціями Кабмін не відмовиться. Уже в суботу в Києві чекають на місію МВФ, яка вирішуватиме, чи надавати черговий транш у 750 мільйонів доларів. Ми виконали всі умови, всі бенчмаркові показники, які були прописані в меморандумі з МВФ, Україною виконані, тому ми очікуємо позитивного завершення цієї місії. Тож сам транш МВФ, як і 600 мільйонів євро кредиту від ЄС, уряд очікує наприкінці осені. Анна Каменєва, Олексій Шматов, подробиці телеканал Інтер. У Нью-Йорку відкривається 76-та сесія Генасамблеї ООН. Участь у ній візьмуть лідери та делегації 192 країн. Попри карантинні обмеження, сесія запланована в живому форматі, хоча торік її проводили віртуально. Цього року учасники зосередяться на кліматі та пандемії, а ще говоритимуть про нерівномірний розподіл вакцин у світі. Участь візьме і українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським, повідомляє українське представництво при ООН. Знову обстріли, знову поранені. Це сталося поблизу Пісків, коли ворог відкрив гранатометний вогонь. Армійця ошпиталили, його стан задовільний. Також сьогодні стало відомо ім'я бійця, який загинув учора в районі Причепилівки. Це Дем'ян Данилів, і він уже п'ятий загиблий в ООС від початку вересня. У тому, що на Донбасі зараз серйозне загострення, переконався і наш кореспондент Руслан Смищук. Знімальна група «Подробиць» потрапила під обстріл. Ексклюзивний матеріал з фронту. Дивіться далі. Навкруги свіжі вирви від ворожих гаубичних снарядів, а на горизонті окупована Горлівка, з боку якої сюди й гатили. Вони вздовж посадки орієнтир, вони висоту чітко знають, і вони просто можуть от, ну так, взяти так, тух-тух-тух, і сюди накласти. І все. Може класти весь час тут. Але наразі саме в цих окопах тихо. Проте доки працюємо тут, чуємо, як по позиціях в сусідньому Нью-Йорку гатить ворожа артилерія. Періодично на горизонті ми чуємо поодинокі потужні вибухи і серії вибухів. Це вже протягом декількох годин, як повідомляють військові, супротивник обстрілює їхні позиції з-під Горлівки із гармат. Наразі на цьому напрямку та й взагалі майже по всій лінії фронту суттєве загострення. Тут нема таких днів, щоб не прилітало щось. Ну от ми зараз з вами спілкуємося, може щось прилетіть. Просто так. Невдовзі переконуємося в цьому особисто. При переміщенні з однієї позиції на іншу ворожий вогонь притискає нас до землі. В окоп! Іван! Саншею швидко! Іван в окоп! Це те, що я вам сказав. На рівному місці. Як тільки стрілянина вщухає, військові намагаються вивести нас з передових окопів подалі в тил, там, де безпечніше. Але тільки-но починаємо рух, знову активізується ворожий кулемет. Жать.
тож доводиться хутко перебігати у більш захищену частину окопів, адже в будь-яку мить може прилетіти і щось поважче. Вот. Началось веселье. Бачите, як у нас хороше перемир'я? Ну от коли ми вже виходили з позиції, почалися поодинокі простріли, а потім досить щільні обстріли з кулеметів, тому нам сказали сховатися в укриття. І така ситуація небезпечна тим, що часто от такі простріли – це ніби як прикриття для ворожого снайпера. Проте цього разу просто перечекати, коли ворог припине обстрілювати українські позиції, нам не вдається. Вогонь стає небезпечним, і вояки отримали дозвіл на відкриття вогню у відповідь. Ну і зараз от тут відбувається стрілецький бій. Вояки б'ють по вогневих точках супротивника, при цьому діють вкрай обережно, змінюють бійниці та не затримуються на одному місці довше декількох секунд, аби не стати здобиччю для ворожих снайперів. Невдовзі солдатам вдається вгамувати ворога і нас евакуюють у безпечне місце. І от саме в таких умовах, а часто й набагато гірших і небезпечних, для українських бійців проходить кожен день їхнього фронтового життя. Сьогодні вночі ворожий снайпер застрелив ще одного захисника. З Донецької області Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Протистояти противнику неподалік окупованого Криму вчилися елітні підрозділи десантників. Там вони тренувалися звільняти міські квартали від умовного ворога. Подробиця, дивіться матеріалі. Земля! Земля! Пішов, пішов! Іду! Так десантники умовно штурмують будівлі в населеному пункті поблизу адмінкордону з окупованим Кримом. За легендою, їх захопили диверсійні групи противника. Ми старались максимально якісно та чітко відпрацювати дії під час бою в місті, під час зачистки будівель, під час зачистки вулиць, враховуючи цивільний фактор, для того, щоб в разі будь-якої ситуації, будь-який беззбройний інцидент, ми могли правильно, злагоджено та максимально без жертв відпрацювати по знешкодженню противника або звільненню будь-яких заручників. Опановувати навички бою в так званій урбанізованій місцевості – завдання нелегке, зізнаються бійці. Для нас це є нова тема, не всім дається з першого разу, але нам завжди є куди стремитися, покращують свої методичні, фахові навички. Ми повинні бути готовими до бою в місті, до бою в полі, будь-де. Майже усі десантники, які задіяні в навчаннях, раніше брали участь у бойових діях на сході України. Нещодавно опановували навички ведення бою в горах та на морському узбережжі. Тепер у міських кварталах і житлових приміщеннях. Командири правильно прийняли рішення щодо розподілу особового складу по штурмовим групам та підрозділам посилення. Правильно розрахували способи вогневого ураження, які не перешкоджали мирному населенню та цивільним об'єктам. Чисто! Чисто! Криню! Криню! Разом із тим, командування об'єднаних сил враховує, що аналогічні навчання вздовж кордонів України проводять війська Російської Федерації. Російські маневри триватимуть до 16 вересня. Від росіян можна очікувати чого завгодно, напасти вони можуть будь-якого боку, тому, звичайно, ми маємо бути тут. Геннадій Вівденко, подробиці, телеканал «Інтер». Не навчальні, а реальні операції проводять цими днями спецслужби в Ізраїлі. Ситуація в країні загострилася після втечі палестинських злочинців із в'язниці. Відбулася низка терактів та нападів. Знову почалися обстріли сектора Газа та удари у відповідь ізраїльських ВПС. З подробицями наш кореспондент із Близькосхідного бюро Антон Готліб. Втеча злочинців із в'язниці суворого режиму стала певним тригером до ескалації. Військовим довелося кинути частину сил на пошук втікачів, і відразу на палестинських територіях почалися заворушення, які не вдається вгамувати і до цього часу. Але одними сутичками з військовими не минулося. Такого не було вже давно. Ось налякані люди розбігаються у різні боки, виють поліцейські сирени. Напад стався біля центральної автобусної станції Єрусалима. Терорист із ножем налетів на відвідувачів магазину. Двоє людей
людей поранені, нападника нейтралізували. Терорист – житель Хеврона. Він перебував тут у робочих справах. Увійшов із ножем у магазин і почав завдавати людям ударів. Один із потерпілих виявився співробітником поліції в цивільному. Був озброєний, зміг витягти пістолета та поранив нападника. Напередодні подібні напади сталися і в старому місті Єрусалима, і на палестинських територіях. Двох терористів убито, поранено кількох поліцейських і цивільних. На півдні теж неспокійно з Гази. Знову полетіли ракети. Армія відповіла ударами з повітря. Загострення почалося після втечі шести ув'язнених із тюрми на півночі. Всі вони були засуджені за тероризм. Як їм вдалося втекти із в'язниці із найсуворішим в Ізраїлі режимом, з'ясує слідство. У сприянні злочинцям підозрюють двох співробітників установи. За кілька днів чотирьох утікачів вдалося спіймати. Вони знову за ґратами. І ще двох шукають сотні солдатів, поліцейських, дрони і вертольоти. Втеча надихнула палестинців. На території автономії не вщухають заворушення. Хамас загрожує атаками на ізраїльські міста. Багато хто в експертному співтоваристві думає, що втеча в'язнів – лише привід для загострення. Причина більш прозаїчна – Хамасу потрібні гроші. Катарський транш застряг дорогою в Газу, нічим платити зарплати та пенсії. І Хамас використовує звичайні засоби. Вдається до загострення, щоб отримати своє фінансування. Заходи безпеки нині посилені. Служба безпеки повідомила про вдале перешкоджання мегатеракту, але подробиці поки що засекречені. У Єрусалим введені підрозділи спецпризначенців, посилено охорону поселень на півдні. Там кордон із Газою. Південний військовий округ отримав наказ про підвищення боєготовності. Там розгортають батареї залізного купола. Скрізь на дорогах блокпости і поліцейські заслони. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Жінки окремо, чоловіки окремо. Нова афганська влада оголосила правила навчання в університетах. Головна новина – студентки таки зможуть вчитися, але з довгим переліком обмежень. Що зміниться і як це вплине на освіту в країні, розкаже наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. 20 років тому за правління Талібану навіть й мови не було про вищу чи навіть середню освіту для дівчат. Навчання для школярок закінчувалося в 11 років, у період, коли починається статеве дозрівання. Адже на переконання Талібану, жінка має сидіти вдома і народжувати дітей. Утім, за останні 20 років ситуація змінилася кардинально. Кількість студенток в університетах досягла рекордного рівня, а в деяких закладах їх стало навіть більше за чоловіків. Удвічі зріс рівень писемності серед жінок. Усі навчалися разом, жодних дрес-кодів правила не прописували. Але з приходом нової влади все зміниться. Ми не хочемо спільного навчання жінок і чоловіків і вже розробили структуру для припинення змішаних класів. Тепер нею мають керуватися приватні та державні університети. Західний світ видихнув із полегшенням, адже таліби могли взагалі заборонити вищу освіту для дівчат. Утім, радіти передчасно, адже йдеться не просто про розділене навчання, а ще про цілий ряд обмежень. Зокрема, тепер викладати студенткам можуть лише жінки. У нашому суспільстві набагато більше чоловіків-викладачів. Жінок-викладачок – надзвичайно малий відсоток. Тож виходить, ми будемо змушені залучати до викладання людей зі значно нижчою кваліфікацією. Відповідно, це призведе до сповільнення інтелектуального розвитку студенток. Їхні здібності не використовуватимуть належним чином. Це дуже негативний наслідок нових правил. Але й на цьому зміни не закінчуються. За загальними правилами, жінки не можуть виходити на вулицю без супроводу брата, батька або чоловіка. Тобто у приїжджих взагалі немає шансу на навчання, якщо всі їхні родичі залишилися в іншому місті. Для багатьох дівчат стане просто недосяжним дотримуватися усіх правил і, як наслідок, позбавить можливості здобути освіту. Цими новими рамками вони намагаються повернути нас у попередні десятиліття. Адже більшість обмежень стосуються лише дівчат. Що ж стосується дрес-коду, у Міністерстві освіти висловилися узагальнено. Однозначно, дівчата змушені носити хіджаб. Це вбрання, яке приховує фігуру і залишає відкритими обличчя і долоні. Більшість афганок і так його носять. Але вже зараз талібанські бойовики на вулицях наказують жінкам одягати паранджу. Це довгий халат, який навіть очі закриває щільною сіткою. Щодо вказівок із носіння хіджабу, то це взагалі смішно. Кожна дівчина розуміє значення хіджабу.
штабу, і ми їх завжди носили. І цілком достатньо одягатися так, як ми це робили за попередньої влади. Думаю, не варто Талібану втручатися в такі речі. Будуть зміни і в розкладі. Талібанська влада планує скасувати ті предмети, які не відповідають принципам ісламу та історичним цінностям Талібану. Цей перелік ще уточнюють. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці телеканал «Інтер». Скасовані авіарейси та поїзди, зачинені школи та більше 300 000 евакуйованих. На Китай обрушився тайфун Чанту. У східних регіонах країни запровадили підвищений помаранчевий рівень небезпеки. Найбільше негода лютує у Шанхаї. У місті вже другу добу поспіль не вщухає злива. Влада закрила туристичні об'єкти, а роботодавцям рекомендували перейти на дистанційний режим. У деяких районах міста призупинили транспортне сполучення. Президент Чехії Мілош Земан у лікарні. Очільника країни доправили в центральний військовий госпіталь. Причину госпіталізації не повідомляють. Раніше Земан кілька разів потрапляв до лікарні задля відновлювальних процедур. 76-річний президент давно страждає невропатією нижніх кінцівок. Через це цьогоріч на усіх урочистостях він був в інвалідному візку. У тому ж госпіталі, куди доправили Земана, наразі перебуває і колишній президент Чехії. Václава Клауса ошпиталили через високий тиск ще у суботу. Рекордні платіжки за світло виводять європейців на протести. Ціни на електроенергію в деяких країнах Євросоюзу за останній рік зросли удвічі. Виробники звинувачують в усьому Брюссель, точніше запроваджений чиновниками новий екоподаток. А в Єврокомісії переконані, такі кроки – необхідність. Більше подробиці знає Олена Абрамович. У боротьбі за чисте повітря Євросоюз зіштовхнувся з очікуваною проблемою – зростанням цін на електроенергію. За останній рік її вартість у межах блоку підскочила удвічі. В Іспанії ледь не щодня фіксують рекордні ціни, а люди виходять на протести. Шоковані цінами й поляки. Там 70% електроенергії продукують ТЕЦ, а це не екологічно і, відповідно, обкладено новим податком від ЄС. Зростання цін непокоїть людей, бо саме вони змушені сплачувати рахунки і платити за амбіції ЄС. На жаль, уже 50 мільйонів європейців енергетично бідні. І ця цифра, ймовірно, подвоїться найближчими роками. Саме тому податки треба знижувати, як і певні зобов'язання. Утім, податки, зокрема на викиди вуглецю, будуть лише зростати. Ціна за тонну зараз сягає 60 євро і повзе догори щомісяця. За останні 4 роки вона збільшилась у 12 разів. Таким чином, Брюссель хоче змусити бізнес переходити на екологічніші способи виробництва. І в Єврокомісії переконані, такі кроки – необхідність. Лише 1/5 збільшеної ціни на електроенергію пов'язана з податком на вуглець. Решта – це просто наслідки дефіциту на ринку. Та іронія в тому, що якби ми ухвалили зелену угоду 5 років тому, то не опинилися б у цій ситуації, бо менше б залежали від газу та вугілля. Вихід віце-президент Єврокомісії бачить у швидшому переході на відновлювану енергетику. Адже протягом кризи ціни на неї залишалися низькими і стабільними. Пришвидшитись потрібно і з утепленням будинків, і допомогти субсидіями найвразливішим верствам населення. Хоч би яких заходів ми вжили, вони вплинуть на ціни. І мистецтво політики полягає в тому, щоб організувати усе так, аби ціни не позначилися на найбільш вразливих верствах населення. Тягар має бути рівномірно розподілений у суспільстві. Назад відступати нікуди, інакше на наших дітей чекає екоцид. Загибель внаслідок екологічних проблем, заявив Франц Тіммерманс. Кожен кіловат електроенергії, отриманий шляхом спалення вугілля, буде тільки дорожчати, як і решта продуктів, виготовлених неекологічно. Оговтуватися від природних катаклізмів, що стаються дедалі частіше, усе одно дорожче. 2020-й був найспекотнішим роком в історії Європи. Із 1980-го по 2019 рік понад 85 тисяч людей у ЄС загинули через екстремальну погоду і події, пов'язані з кліматом. Подолання наслідків лиха коштувало Євросоюзу 490 мільярдів євро за останні 40 років. Це значно більше, ніж ЄС витрачає за 2 роки на всі свої політики та програми. За найближче десятиліття Євросоюз прагне скоротити викиди вуглецю на 55%. Планують згодом і повну відмову від бензинових та дизельних машин. Проте проблеми з нестачею електроенергії викликають дедалі більше сумнівів щодо можливості повного переходу на електрокари чи інші екоавто. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Не смітити закликали харків'ян екоактивісти, щоб привернути увагу до проблеми зі стихійними звалищами. Містом пройшовся чоловік, одягнений у сміття. У костюмі з поліетиленових пакетів, пляшок та іншого непотребу він ходив вулицями та парками. Нагадаю, останні 4 місяці екоактивісти прибирали річку Уди і за 16 субот виловили 110 тонн сміття. Я очередной раз напоминаю всем жителям планеты о том, что нужно беречь природу и не выбрасывать мусор, потому что реки, леса переполнены пластиком, стеклом и бутылками. Пожалуйста, давайте начнем беречь природу. Мережу підпільних гральних закладів викрили СБУ на Черкащині та Одещині. Маскувалися нелегали під офісні приміщення та непрацюючі кафе, а сам персонал щодня інструктували щодо можливих перевірок та обшуків. Тож, щоб потрапити до приміщення, силовикам довелося ламати двері. Організаторів мережі вже затримали, провели обшуки за місцем їхнього проживання. А от безпосередньо в ігрових залах оперативники вилучили комп'ютерну техніку, чорну бухгалтерію та списки постійних клієнтів. Щомісячний обіг коштів там сягав 1,5 мільйона гривень. Ські рятувальники та пожежники усі на шкільному подвір'ї. У Черкасах підрозділи МВС розпочали цикл інтерактивних уроків для школярів. Щоправда, проводять їх не у класах, а просто небо зі справжніми машинами, технікою та спеціальним спорядженням. Чому навчають та чи сподобалося дітям, дізнавався Станіслав Кухарчук. Пожежники і поліцейські такого у дворі цієї черкаської школи ще не було. Діти в захваті, адже більшість із них зблизька такої техніки не бачили. Поки час, сапер Сергій Терещенко розкладає на імпровізованому стенді свій скарб. Бронежилет, міношукач, шоломи та навіть навчальний матеріал у вигляді знешкоджених гранат та снарядів. На інтерактивних уроках це річ незамінна, каже рятувальник. Познайомить дитину, що якщо вона знайде щось похоже на снаряд, щоб вона не брала його в руки і що, ну, зразу обращалась до дорослого, от мама чи папа зателефонувала, ну, позвонила на гарячу лінію. Та щойно поліцейські та рятувальники розклали експонати, школярі йдуть штурмом на майданчик. Адже на цьому уроці їм дозволено не лише дивитися і слухати, а й випробовувати. А зацікавити дітей є чим. В ігровій формі поліцейські вчать наймолодших правил дорожнього руху. Рятувальники показують, як гасити пожежу і розбирати завали. Щоправда, діти настільки активні, що впоратися з ними не під силу навіть досвідченому копу. Роботає поліція! Звичайно, що важко, але нічого страшного. Заради наших дітей ми готові працювати. Поки малеча розважається в спецавтомобілях та приміряє бронежилети і шоломи, шестикласник Максим роздивляється техніку рятувальників. Вона йому сподобалась найбільше. Мені подобається пожежна машина, бо вони рятують життя людей. Мені найбільше сподобались різаки по металу. Вони ними достають людей з машин. На цей інтерактивний урок прийшли понад 100 учнів. Директорка школи й сама в захваті від дійства. Ми думали, що, можливо, це буде цікаво тільки молодшим школярам, але дивимося, як одягають бронежилети восьмикласники, і це радує, що дітям це цікаво. Такі інтерактивні уроки поліцейські рятувальники планують провести у всіх школах Черкас до 25 вересня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Львівські дигери в міській каналізації знайшли сховок євреїв часів Голокосту. Тоді під землею майже рік від нацистів рятувалися десятки людей, 11 з них вижили. Як вдалося знайти схованку під землею і хто допоміг вижити євреям у нелюдських умовах, з'ясовувала Христина Гашенко. Тут, у центрі Львова, на Соборній площі, дигер Олександр Іванов спускається в каналізацію на глибину майже 2 метри, щоб показати, де під час Другої світової війни переховувались євреї. Таким чином вони лазили тут кожен день. Вони час від часу ходили за водою в ту сторону і потім вже до основного русла Полтви. Висота тут 70 сантиметрів, тобто дуже легко і просто лазити тут доволі складно.
У такому невеличкому сховку рік жили 11 дорослих і 2 дітей. Перше, що про це свідчить – залишки металевої миски. Вони тут мали якось митися і, відповідно, воду вони брали або дощову, або переносили з Полтви. Тут воно настільки виглядало обжитим, як ніби приходиш, ну, ніби ми прийшли в чужу якусь квартиру. У каналізацію євреї потрапили через підземний хід з підвалу одного з бараків львівського гетто. Коли працівники каналізації побачили дітей Ігнаці Хігера, їм стало шкода цих дітей, і вони, відповідно, вирішили їх врятувати. Потайки від нацистів працівники каналізації носили їжу євреям у підземелля. Ну, вони тут зберігали її або на цвяшках, зберігали, або як. І щури отут от як по драбинках собі залазили. І для того вони спеціально вкладали отак от шматки скла. І коли ми сюди потрапили, тут якраз оце от скло було натикано дуже багато де. Повітря, пояснюють істориків, колектори вистачало. Дощова труба одночасно була й вентиляційною. Спали євреї на дерев'яних дошках, зберігся до наших днів і великодній баранчик. Працівники каналізації намагалися потішити тих євреїв, які тут сиділи абсолютно в нелюдських умовах, і вони намагалися святкувати з ними і єврейські свята, і свята християнські. З підземелля євреї вийшли у липні 44-го року, коли в місто зайшла радянська армія. Вижили 11-ро. Господи, Боже мой! Мені страшно, мам. Давай вернемся. Це кадри з польського фільму, знятого за книгою Христини Хігер. Саме вона, 7-річною дівчинкою, в далекому 1944-му вижила в підземеллі. І саме за спогадами Христини та її батька, львівські дигери майже рік шукали місце сховку. Ми вирішили просто дослідити спогади і пройтися по цим місцям, можливо, щось би співпало. Загалом від нацистів у львівських підземеллях переховувались майже 300 євреїв. Без допомоги містян вони б не вижили, кажуть у єврейській громаді. У Львові було багато людей, які проявляли щиру людяність. І про це треба говорити, адже якщо б до німецький нацизм, в Україні Холокост би не стався. Усього на українських землях, за підрахунками істориків, загинули близько 100 тисяч євреїв. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Електрокар своїми руками. Умілець з Рівненщини сам змайстрував міні-електромобіль. Машина триколісна, легка і компактна, ідеальна для поїздок за покупками і на роботу, каже конструктор. А ще на такій автівці можна їздити звичайними дорогами без реєстрації. Що це за диво світі кар, покажуть мої колеги. Капсула. Ось така маленька яскрава автівка віднедавна їздить дорогами міста Вараж. Її власноруч змайстрував Андрій Буткевич. Назви своєму творінню ще не придумав. Робоча назва – міні-електромобіль. Перша версія. Андрій Буткевич працює інженером на Рівненській атомній електростанції. З дитинства, розповідає, конструював різні прилади. А тепер зробив собі машину. Я от орендую житло там в селі, недалечко від міста. І треба, виникає потреба з'їздити в маркет, на риночок, знаєте, все. І от дуже виручає цей транспорт, скажімо так. Сів і поїхав. Ну, люди шоковані були спочатку, думають, що ж це таке їздить. А зараз трошечки попривикали вже. Над міні-електрокаром Андрій працював майже рік. Кузов із дерева, на даху сонячні панелі, показники приладів вивів на невеликий дисплей. Прилаштував і камеру заднього виду. За основу взяв іспанські мініатюрні електромобілі. Бачите, ми не винахідники, ми конструктори, бо ми її сконструювали. Ну, ідея не наша, знаєте. Зовні цей сітікар не надто схожий на автомобіль. У нього лише три невеличких колеса і кермо від велосипеда, а мотор має потужність у 2 кінські сили. Швидкість приблизно 30-35 кілометрів, якщо двох трошки помаліше буде їхати. О, і далі пробігу невелика, скажімо так, бо це демоверсія. У салоні легко розміщується водій і пасажир, є навіть багажник. У ньому можна перевозити до 100 кілограмів вантажу. Якщо дві людини, то один мішечок картоплі невеличкий. А якщо сам їдеш, то можна і 2 мішка загрузити картоплі. Оскільки авто малопотужне, то, каже конструктор, на ньому можна їздити звичайними дорогами без реєстрації.
ще інерція є, ще треба привикнути їхати. Да. Свій міні-електромобіль Андрій називає ідеальним для поїздок містом. Запевняє, це дуже зручно. Припаркуватися можна майже скрізь. Містяни яскравий сітікар уже оцінили. Ну, прикольний машин. Таке чисто економно для людини. Для міста? Для міста взагалі супер. Андрій запевняє, що його електрокаром уже активно цікавляться. Навіть надходили пропозиції щодо продажу. Проте він свій перший примірник віддавати не поспішає. Натомість планує його удосконалювати. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Гарного вам вечора та до зустрічі.